Увага! Обласні юнацькі змагання традиційно розпочали із коронного і найвидовищного виду легкої атлетики – спринту. Найкоротша дистанція – 60 метрів – проноситься миттєво, а спортсменів від старту і фінішу розділяють кілька секунд. У фінальному забігу серед дівчат першою фінішувала 14-річна криворожанка Марія Кибець. Вона на кілька метрів випередила суперниць і показала час 7,9 секунди. Фінал отлично пройшов. Ну, звісно, є і мінуси. Плохо щось зробила, вийшла плохо з колодок, але потім набіжала. Є над чим працювати. Більш конкурентним видався фінал серед юнаків. Олександр Комісаренко зізнається, старт проспав, потім довелося надолужувати на останніх метрах дистанції. 14-річний бігун з Кривого Рогу займається легкою атлетикою лише рік і мріє досягти висот, як Усейн Болт. Я старт проспав і десь в середині, може, оторвався від цих і виграв. Наверное, за счет моєї скорості і упорства. Я не привик просто проігрувати. У секторі для стрибків у довжину змагалися дівчата. Довше за всіх стрибнула Олена Час із Васильківки. В останній шостій спробі вона встановила свій особистий рекорд – 5 метрів 54 сантиметри. Розбіжалась, зробила, встала з ноги, витолкнулась і пригнула. Відень удачний, і настроєння. Відремонтували стадіон, тепер і гідні результати. Задоволені тренери. За результатами змагань визначать склад юнацької збірної Дніпропетровської області. Ми подивилися. Уже пройшли перші види, 60 з бар'єрами, біг 60 метрів, прыжки в длину. Є високі результати. Тобто, дуже приємно, що ми не втратили це молоде покоління. У суботу – другий день змагань. Спортсмени бігтимуть 800 метрів, 300 метрів з бар'єрами, метатимуть диск. Наступні головні змагання для юних легкоатлетів у жовтні – це буде чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».